Грають на гітарах через драйв, оце все. Але у нас такі враження, щось вони не рокери. Ти гівнюк, і ти гівнюк, і ти теж. Не все так однозначно, ми не знаємо. Ні, і ми знаємо, ми знаємо. Я прибив свої яйця до Червоної площі, і це якби, ну, називається, ну, мистецтво. Тобто музикант, він така, як натягнута струна, він реагує на все. Він такий вразливий, як мембрана, ти його бум-бум, і він резонує. Знаєте, кажуть, от якщо ви побачите купу гівна, то не чіпайте його, бо може це інсталяція. А якщо ви побачите, як хтось робить цю купу гівна, то це вже перформанс. От я панк-групи граю, кажу, ні, друже, ти повніше гавно. Те, що ти жужжиш на гітарі, ні про що не говорить. Якщо ти сидиш у себе вдома і не можеш сказати два простих слова, Путін хуйло, то ти ніхто. Нам іноді здається, що митець це якийсь там нероба, бездєльник. Але, наприклад, він поет, він пише вірш, і він написав весь вірш, а в нього немає в другій строчці другого слова. І він ходить два тижні і шукає у себе в голові це слово. Байрактар. Вам треба перекладати, друзі? Привіт всім! Це третя лекція з циклу «Коріння». І Андрій буде вам розказувати про своє бачення рок-музики. Каже він. Так, мене звати Андрій. Я займаюся музикою професійно. Почав грати на барабанах з 97-го року. Грав в декількох десятках колективів, потім я викладач барабанів і музичний редактор на International Internet Radio Radiola.com. Заходьте, послухайте. Тому я думаю, що мій досвід буде вам цікавий. Я буду занурюватися в історію сьогодні і також говорити про якісь речі із власного досвіду. Тому я не кажу, що я якийсь експерт, але рок-музика – це річ, яку я справді вивчав усе своє життя. І, можливо, це була навіть єдина річ, якою я в житті цікавився і цікавлюся нею досі. Так що, почнемо. Якщо у вас буде бажання щось сказати, просто піднімайте руку і кажіть, будь ласка, все, що думаєте. Що, почнемо. Часто бувало так, що ми бачимо рок-групу, в атрибутах рок-групи довгі волосся, якісь там клечаті рубашки, ще щось, грають на гітарах через драйв, оце все. Але у нас такі враження, щось вони не рокери. Бувало у вас таке? Тобто ми бачимо атрибутику, але не бачимо якби змісту рокерського. Або навпаки, ми бачимо якусь простеньку пісню, там є парочку якихось прихлопів, парочку притопів, але вона нам так чогось западає в душу. Наприклад, тут «Байрактар». Я вважаю, що це супер-рок-пісня, бо для мене рок-музика – це зміст. Це не форма. Бо форму часто ми зараз бачимо, як рокерську форму використовують поп-музиканти для того, щоб втюхувати нам якусь поп-музику. Насправді рок-музика – це не є обов'язково драйв-гітара, чи якісь довгі волосся, чи ще щось. Наприклад, гурт Prodigy в свій час, вони називали себе Electronic Punks. Тобто не важливо, яким чином ти доносиш якийсь меседж. Тобто рок-музика – це музика, в якій є меседж. Якщо його нема, ми будемо вважати це просто розвагою, це просто прикольним чимось, музикою для проведення часу, але не рок-музикою.
Наприклад, така співачка Мадонна, вона вважається поп-дівою, але її чомусь поважають в світі, і рок-музиканти тусуються з нею. Чому? Тому що от я колись був на майстер-класі барабанщика Мадонни, і я задав йому питання: от як вам працювалося з Мадонною? Він каже: взагалі-то, коли я потрапив до неї в склад, це були якісь там пізні 80-ті роки, я був здивований, каже він, що їй знадобився взагалі джазовий барабанщик, ф'южініст. Нафіга він їй треба, коли вона вже була самодостатня і відома поп-співачка. І потім він зрозумів, що вона таким чином вчилася у своїх музикантів і продовжувала зростати. Тобто рок-музикант — це той, який постійно продовжує удосконалюватися. І таким чином з тих великої кількості співачок, поп-співачок тої доби, вона стала великою, вона досягла величі, тому що в її якихось там піснях, в її творах був закладений глибокий сенс. Я от думаю, що таке рок-музикант? От що це? Тобто, як взяти як бізнес-проект, наприклад, то це дуже сумнівна штука. Тобто, якщо ви думаєте заробити на цьому грошей, то ну, тут стільки перемінних, тут сам продукт настільки неоднаковий, от у тебе і у мене, він настільки різний, що якось робити якісь прогнози дуже важко. Тобто це такі от рок-люди, я їх назву, це такі відчайдухи, які бажають грати, грати і грати, доносити свої думки, незважаючи ні на що. Це для мене такі от собі міністрелі, от якщо брати, зануритися в історію цього всього, то ми згадаємо, що в Європі була ця традиція таких пересувних театрів, музикантів, яких називали жонглер. Тобто жонглер, ми зараз думаємо, що це людина, яка жонглює. Насправді це був поет, який дуже експресивно розказував вірш і при цьому додавав якусь дію до цього всього. Тобто зараз це називається слем, поетичний слем, коли там рвуть там на собі, там читають вірші, так що там. Тобто це вже існувало вже досить давно. І ці люди, там, наприклад, трубадур, там, якщо там взяти бременські музиканти, я почитав Вікіпедію, виявляється, що трубадур — це музикант, але це збіднілий шляхтич, який вміє грати на інструменті. Виявляється, що в середньовіччі грати на інструменті — це було якби таке ознака високого походження. І вони їздили, або, наприклад, є такий твір «Капітан Фракас», який теж розповідає про збіднілого дворянина, який їздив з мігруючою, не сказати бродячий, от бродячий не люблю, ну, це мандруюча група артистів, і він там розважав публіку фехтуванням. Бо фехтування — це теж була якби така дисципліна для дворян. От. Сьогодні хто такий рокер? В принципі, це теж людина, яка постійно подорожує. Це ідейні люди, які не роблять, що попало. Вони завжди мають певну думку про щось. Тобто, коли нам зараз кажуть, що там щось, там, яка різниця і щось там вне політики, це якби ознака того, що немає, якби у людини немає власної думки. А рок-музика завжди мала свою думку, завжди її висловлювала відкрито. І навіть в древні часи було так, що цих от музикантів їх не трогали. Ну, влада не трогала, бо вважала, що вони якби окрема така каста людей, які живуть бідно, але вони говорять правду. І тепер я можу відрізнити рокера. Це суб'єктивно, звичайно. Кожен із вас сам вирішує, хто йому до душі, хто не до душі. Але для мене
Важливо, якщо ти маєш думку і ти її висловлюєш, тоді да. Якщо ти будеш плясати перед кожним там правителем, то це не тру. Знаєте, в рок-музиці є типа тру і не тру. Якщо ви знаєте, можете казати «Єй-єй». Добре, поїхали далі. Я казав рок-люди. Тобто я не кажу рок-музиканти, бо рок-люди можуть бути не тільки музикантами. Це є письменники, поети, журналістика, що ще, театр і так далі. Тобто висловлювати свої думки можна в будь-якій формі. І от, наприклад, я хочу вам зараз розказати про письменників 60-х років, які, як типа, були засновниками рок-журналістики і рок-письменництва. Це такі чувачки, як Кен Кізі і Хантер Томпсон. Чули про таких? От, да, ну, звичайно. Тобто, да, наприклад, Хантер Томпсон, пам'ятаєте Джонні Деппа в цьому образі? Це «Страх і ненависть в Лас-Вегасі». Пам'ятаєте цей фільм? Просто ті, хто вже старі, вони пам'ятають, а молоді кажуть, ні, ми не знаємо. Ми Джонні Деппа та не дуже знаємо. В ньому живе. Що-що? В ньому живе. О, так от, от кого грає Джонні Депп. Хантер Томпсон, ми бачимо. Він започаткував такі стилі письма, якби журналістики, як Гонзо, не знаю, від чого це назва. Але сама ідея полягала в тому, що він занурюється в події, він не як про погоду розказує, погода там, погода сям. Він є безпосереднім учасником цих подій і розказує від власного, якби від власної особи. Він персоналізує цю розповідь, він робить її суб'єктивною. І за того дуже емоційною. Якщо йому щось не подобається, він каже, ти гівнюк, і ти теж. Тобто не то, що не все так однозначно, ми не знаємо. Ні, і ми знаємо, ми знаємо. От це започаткує. Кен Кізі, ви теж його знаєте, про те, що він написав твір «Пролітаючи над гніздом Зозулі», ви його, можливо, читали, а якщо ні, то почитайте. І це дало йому такі роялті, які дозволили йому утримувати з собою цілу купу бродяг і наркоманів, які якби проводили такі от дослідження з ЛСД. В общем, і, ну, тобто, він написав один вдалий твір, який забезпечив йому існування, в принципі, на все життя, і зробив його більш популярним, коли він уже після цього вони їздили на оцьому, покажи, бас вийде. О, це все рок-групи. Коротше, вони їздили по Америці в цьому шкільному автобусі. Ну, ви, можливо, чули про це. Можливо, не чули. Ну, коротше, вони перетворили в рок все своє життя. Тобто, насправді, рок-музикант не може бути на сцені рок-музикантом, хоча іноді може. Іноді буває отак, знаєте, отак нормальний пацан, отак раз, все, вже там виходить на сцену, починає там сатанеть взагалі. Ну, про хто хоче окрему лекцію про Кена Кізі і про Хантера Томпсона? Підніміть руки. Добре, це якщо можливо, ми будемо робити ще що-небудь. Ми розберемо їх взагалі. Там є про них цілі книги, там написані і все таке інше. Стріт-арт, художники, рок-художники. Вам таке зустрічалося? Бачили Сергія Брильова роботи у нас? Я вважаю, що він десь в чомусь рок, а в чомусь моя душа не дає мені назвати його рокером повністю, бо насправді Тарас Шевченко на електростанції мусив би бути вже 50 раз перемальований. І причому для того, щоб намалювати графіті, тобі не треба брати дозвіл у міської державної адміністрації. Ти просто береш і робиш це. А потім інші художники беруть і малюють поверх твоєї ж графіті свою графіті. Оце називається стріт-арт. А от Сергій, він такий, типу, ні, Тарас Шевченко, ми його оновимо. Ми оновимо. Речі, Сергію, великий привіт. От. Ми про художників проїхали теж.
Є ще така штука, як акціонізм. Можливо, чули про акціонізм. Це такий вид мистецтва, який існує в дії. Тобто, якщо немає глядачів, то якби ні до чого вся ця возня. І виходить, що він був десь започаткований, як завжди, всередині 60-х років. Люди там, наприклад, от ми маємо художню галерею, але сидить людина, і вона експонат. Да? Тобто, або гола людина, або там, от, наприклад, Петр Павленський. Я був на зустрічі з ним після того, як він зробив оце, от, він прибив свої яйця до Червоної площі. І це якби називається мистецтво. Тобто це якби сміливий вчинок з усіх боків. По-перше, це ж яйця, по-друге, це Червона площа, для кого це святиня. І от одно з іншим ку-ку привіт. От, потім він підпалив двері у це називається ФСБ, підпалив двері з ФСБ і зробив селфач на цьому фоні. Був посаджений. Або пам'ятаєте таку панк-групу Pussy Riot, наприклад, яка за... Пам'ятаєте? От, яка за свій якби вчинок, причому там пісня така собі, вона навіть вони її не грали, вони просто знялися в тому соборі Василя Блаженного чи десь там. І їх засудили на 5 років ув'язнення, 2 із яких вони відсиділи. Тобто їм казали, давай зречись. А вони кажуть, ні, не будемо. Відсиділи. І потім на Олімпіаді 17-го року в Сочі вони вийшли і сразу записали другий кліп, який називався «Путін навчить тебе любити Родину». І причому оце все, що відбувалося, поки вони грають, їх б'ють, а оператор це все знімає, щоб зробити з цього кліп. Тобто люди, які тільки що відсиділи в тюрмі, роблять знову таке, це говорить про незламність їхнього духу. Тобто я якраз в той момент переписувався з одним чуваком з Росії по контактику, і він мені каже, от я панк-групу граю, кажу, ні, друже, ти повніше говно. Те, що ти жужжиш на гітарі, ні про що не говорить. Якщо ти сидиш у себе вдома і не можеш сказати 2 простих слова «Путін хуйло», то ти ніхто. Тобто, це сміливість, коротше. Йдемо далі. Інсталяція, перформанс. Знаєте, чим відрізняється інсталяція від перформанса? Тобто зараз сучасне мистецтво, воно таке іноді чудернацьке, що от ці картини, це вже як класика. От, знаєте, кажуть, от якщо ви побачите купу гівна, то не чіпайте його, бо може це інсталяція. А якщо ви побачите, як хтось робить цю купу гівна, то це вже перформанс. Тобто, зараз буває так, ви приходите на виставку картин, а тут стоїть унітаз і підписано «Унітаз!» І ти такий «Класно!» Тобто, форми вираження думок зовсім різні. Рок-музика — це рефлексія, тобто люди беруть на себе відповідальність на те, щоб реагувати на те, що відбувається в світі. Вони беруть на себе відповідальність створювати нові пісні, нові твори, тобто робити те, чого раніше не було. І виходить, що нам іноді здається, що митець — це якийсь там нероба, бездєльник. Але, наприклад, він поет, він пише вірш, і він написав весь вірш, а в нього немає в другій строчці другого слова. І він ходить 2 тижні і шукає у себе в голові це слово. Тобто це кропітка робота по створенню чогось нового. Тобто перемалювати, переспівати набагато легше, ніж створити щось нове і дійсно оригінальне. Тобто це справді великі люди, і якщо тобі вдалося написати таку пісню, яка переживе тебе, то вважай, що ти переміг. Це вже перемога. От, хто знає у групи, наприклад, Eagles там, щось-небудь, крім Hotel California? Напевне, що ніхто з вас не скаже, бо я теж не знаю. Але це перемога. Є Hotel California, good. Багато кому не вдалося навіть цього. Тобто музикант, він така, як натягнута струна, він
реагує на все. Він такий вразливий, як мембрана. Ти його бум-бум, він резонує. Тому іноді це такі люди можуть бути дивні, такі, як кажуть, трошки дивакуваті. Іноді вони, ну, крім того, якщо взяти колектив, який гастролює, вам треба розуміти, що ти півроку не дома, ти живеш в якихось там вагончиках, або от бачиш автобус, туровий автобус, клас, там є і там і лежаки, і там є навіть денді, там чи там PlayStation. Але якщо уявити, що ти півроку в цьому автобусі, то ну його нафіг. Тобто заради оцієї ідеї людина готова, ну, на різні жертви для того, щоб доносити якусь певну думку. Мова про освіту. Яка освіта у рок-музиканта? От, наприклад, я вчився в музичилищі, але я впевнений, що рок-освіта йде не з цих навчальних закладів. Вона йде з гаражних корпоративів, з вулиць, звідти, де як нас спіткає небезпека. Бо рок-людина, вона постійно кидає виклик всім, тобто вона якась постійно щось чудить або щось з собою робить, ну, як ми вже бачили. Це наражає її на небезпеку, але видно, що без цього їй скучно жити. От. І найбільшим показником якби рок-людини, скажімо, це самоосвіта. Бо, наприклад, от у мене друг є, який вчився в Гамбурзькій консерваторії, він вчився в моєму музичилищі полтавському, а потім поїхав, поступив в Гамбург. І вони кажуть, що вони розбирають по шкільній програмі, вони розбирають твори Металіки, там, твори всього. Тобто вивчають це як частину світової культури. Але сама ця рок-культура, вона виходить десь із людини. Тобто це все ж таки народна творчість. Тобто це люди грають. Це люди з народу і для народу. Вони співають про те, що бачать, про те, що їх турбує, і те, що турбує їх глядача. Тому головна ознака – це самоосвіта. Тобто треба продовжувати шлях. Наприклад, у мене ще один друг є, він бодібілдер, у мене багато друзів. Він каже, є два агрегатні стани – є конформізм і є стрес. Це якби в плані м'язів. І ми знаємо, що тільки стрес дає рост, зріст. І от, наприклад, ця лекція для мене певним чином теж стрес. Я би міг зараз вдома сидіти, ну і бути в нормі. Але чомусь я вирішив зробити так, що я от тут для того, щоб моєму рідному Кременчуку якось, ну, культура – це база всього. Якщо ми будемо продовжувати вчитися, вибирати якісь пласти інформації, музики, читати книжки. Це буде добре для всіх нас. І так. І от про освіту я сказав, і про те, що, наприклад, у мене є там типу два офіційні вчителі, але насправді вчителів же безліч. Кожен, навіть учень, він як вчитель, буває так, щось тобі зіграє, таке щось, думаєш, як ти це зробив, а потім, як ти це зробив? Тобто, всі, насправді, наш досвід – це найголовніший наш вчитель. Якщо ти вмієш відбирати головне і другорядне, тоді ти йдеш по правильному шляху. Правильному шляху. Міський фок, наступна у мене підрозділ. Окінкізі. Міський фок, да. Тобто, це, повертаючись до теми середньовіччя, до того, що це все йде, це є, в принципі, ну, рок-музика, це фолк-музика за великим рахунком. І от кобзарів покажи. От, у нас в Україні це були отакі от бродячі, теж бродячі, погане слово, мандрівні музиканти, які співали пісні і оповіді розказували. Тобто, це наша українська традиція, яку теж намагалися знищити довгий час. В принципі, практично там це вдалося. От. І знову ж таки, це для мене прообраз
сучасного рокера, його коріння. Хочеш? Тобто це люди, ніхто ж їх не призначав бути оракулами, співцями. Вони самі це вибрали і стали цим провідником культури і об'єднувачем, ну, якби, культури в народі. У мене тут написано рок-музика, музика молодих. Я б сказав, рок-музика, музика вічно молодих. Бо, наприклад, є такий вислів «Live fast, die young», типу «Живи швидко, помри молодим». Але я недавно зрозумів сенс цього вислову, що насправді молодою повинна залишатися твоя душа, щоб коли ти помреш, ти все одно був молодий. Тобто, спочатку молоді люди, вони, в принципі, ненавидять все, що роблять їх батьки. Ми згадуємо Джона Леннона, Пола Маккартні, які крали ці вінілові пластинки в магазинах, а потім дивилися джаз в корзину, джаз в корзину, тому що це батьки. Тобто, наприклад, ну, от, вся молодь зазвичай ненавидить своїх батьків, але все одно рано чи пізно вбирає в себе, наприклад, юні панк-рокери там середина 70-х років ненавидять рок-н-рол, хоча грають самі рок-н-рол. А їх батьки 20 років назад так само сатанілі там по рок-н-ролу, хоча проходить час і більшість молоді стає середнім класом і стає суспільством споживання. Тобто все одно оця авангардом є все одно якась мала частка суспільства, буває це 5%, 6% населення, які все одно продовжують щось робити інше, не підкоряються системі, навіть не підкоряються якимось традиціям, навіть культурним традиціям. Вони роблять, і вони, можна сказати, беруть спадок, який їм залишається, і топчуть його ногами, просто нівечать його, плюндрують для того, щоб увібрати з нього найкраще і створити щось нове. Звідки пішла рок-музика? Це питання? Ні, ну це питання, якби, да, я зараз його розкрию. Кажуть, що рок-музика виникла в Британії. Тобто в основу рок-музики лягає кельтський фолк. Ну так, потім в 19 сторіччі, тобто кельтський фолк лягає в основу ірландського кантрі, а потім іммігрує разом з кантрі в Америку. В 19 столітті в Америку переїхало 50 мільйонів людей. Оце всі. І там зустрічається ірландський фолк, зустрічається з чорним фолком, з блюзом. І от вам ми маємо американську традицію, яка зараз використовується у всьому світі під назвою рок і поп-музика. Тобто, насправді, ми маємо фолк, американський фолк, у якого не було голодомору, можна так сказати, який розвинувся настільки, що в нього, от, наприклад, фолк-фестивалі там в Америці збирають по 100 тисяч людей і мають своїх фанатів. Тобто, з одного боку, це біла культура, з іншого боку, це чорна культура. Чорну культуру, я... Нормально це, що я кажу чорний, це окей? Бо я тут про ці питання не дуже. Коротше, я вважаю, що джаз — це теж рок-музика, бо саме джаз винайшов ударну установку. Тобто без ударної установки ми не можемо уявити собі рок-музику, а винайшли її наші чорні брати, Black Brothers. Нігас. I'm sorry. Say to the camera. Say to the camera. Just say to the camera. Тобто,
От до це я розказую своїм учням, які приходять в школу вчитися на барабанах. Я, як правило, розказую про те, що спочатку всі ці барабани були окремі. Одна людина била в бубен, там інша в великий, інша малий. А потім один розумний хлопець взяв, склав усе, причому в бочку бив ногою отак от, без педалі. І, коротше, так створилася ударна установка, яка потім стала основою любої рок-групи. Ну, принаймні, в класичному її вигляді. Потім уже, звичайно, ми... Але зауважте, скільки б не було зараз електроніки, все одно оці круглі тарілочки, круглі шматочки металу неможливо замінити нічим. Ні електронікою, ні якимись педами, ні семплами. Оця штука, як була, так і є. До речі, Prodigy під кінець своєї кар'єри мали живого ударника. Тобто, все ж таки, барабани — це рок. От. У мене тут написано рок-музика, музика сильних. От я думаю, всі в качалках слушають Рамштайн, качаються, такі там потім Манавар, там, там бе-бе-бе. Потім а Radiohead. I'm a Creep. Де ти що, сильний такий? Де тут рок? А потім я подумав: зато висловити щось про свою слабкість — це ж теж сила. Коротше, отак от якось. Коротше, взяти, вийти перед всіми і показати щось особисте, ну це доволі складно. Ну, це потребує сміливості. От, сьогодні я не розказував вам, що спочатку була група Led Zeppelin, потім була група Black Sabbath. Бо якщо ми оцю... І це тільки маленька частина. Тобто якщо б я зараз... Спочатку була... Тут якісь групи, невідомі групи. Ну, тобто невідомо, як їх прочитати. От такі назви, як називають «Лес». Ну, воно не читається. Це неважливо. Я про те, що оце маленька частинка. І розказувати, що спочатку були ці, потім були ці, ну я просто сьогодні не буду. Є класне кіно, називається «Сім поколінь рок-н-ролу». «Сім поколінь рок-н-ролу». Ви берете, гуглите сім серій, сім великих фільмів про рок-музику, якщо дуже цікаво, коротше, там це от хрестоматійно прямо розписано і прямо класно. Мені сподобався фільм. Просто... Сьогодні рок-музика, переходимо в сьогодення. Сьогодні рок-музика, вона має безліч облич. Вона це як, от я роблю там на радіо, заліваю різну музику. Це такий інтернет-ресурс. І виходить, що я і кантрі туди заливаю, і дед-метал заливаю. І виходить, що, і думаєш, і це рок, виходить, що і це рок. І сьогоднішній музикант — це вже не просто людина, яка вміє грати на інструменті. Це виходить, що тобі треба розбиратися як чуть-чуть в звукорежисурі. Тобто, причому в звукорежисурі як концертній, так і студійній. Тобто, якщо ти вибігаєш на сцену після когось, перед кимось, тобі треба бажано допомогти звукорежисеру розуміти, що робить він, щоб робити з ним синхронно робити якусь роботу, щоб зробити це швидко і якісно. Розбиратися в зведенні, тобто ну, в міксінг музики, розбиратися в обладнанні, не тільки бити в барабан, а розуміти, який це барабан, який на ньому пластик, або якщо це електронні барабани, як вони підключаються між собою, куди йдуть оці кабеля там і так далі. Тобто це великий такий, великий обсяг роботи. Крім того, якщо ми, наприклад, пишемо музику, нам вже треба вміти не тільки її записувати, ще знімати відео, монтувати це відео. Виходить, що музикант сьогодні — це така от багатопрофільна людина, бо часто ми виходимо самі для себе, якби режисери всі, ну, тим більше зараз. Ну, TikTok якби дає нам можливість просто записати і все. Але, ну, взагалі, багато інструментів, якими сучасний музикант мусить володіти. Що? Висновки. Я буду робити висновки. Що вже? Да. А що? А скільки часу я про...
А ми ще, а ще будемо питання задавати. Ти, наприклад, будеш зараз мені задавати. В 90-х, коли ми грали рок, наприклад, у нас було чітке розділення рок-музики і не рок-музики. Тобто, якщо рок-музиканти, вони, наприклад, не грали реп. А не то, що не грали реп, вони навіть не слухали, не підходили до нього. Це, тобто, ідейні антагоністи. Я пам'ятаю, ми з друзями навіть спалили там якусь касету MC Hammer, там, тому що от нет і все. А зараз ми розуміємо, що музика — це просто музика, це стилі. І ми зараз маємо навіть колективи, в яких от вони... І тут світ пішов, раз. От і це, і це, і музика — це музична культура. Тому сучасний музикант мусить якби вивчати відсюди аж до сюди усе, бо якщо ми займаємося цим професійно, це говорить про твою задіяність, якби, про твою затребуваність. Тут у мене написано, що вплив фолку, я хочу наголосити, що фолк кожної країни, якби, це головне джерело, якби, натхнення, навіть якщо брати класичних композиторів. І наш фолк теж дуже крутий, і треба звертати, Cannibal Corpse, звертати, от Майлз Девіс, типу джазовий трубач, який став роковим трубачем. Вчора Майлз Девіс? Вітаю всіх! Вітаю всіх з днем народження Майлза Девіса. Сьогодні ми живемо в глобальному світі, і те, що нам от іноді здається от в Кременчуку, непогано забомбив там пацанчик пісню, там, чи ще щось там класно зробив. Насправді нам треба вже думати про те, як ми конкуруємо в світі. Бо в Ютубі ваш ролик може бути поруч з роликом американського якогось виконавця, чи гітариста, чи барабанщика. І треба розуміти, чим краще ви зробите свій продукт музичний, тим він полетить якби далі і вище. Тому розумійте те, що ми зараз знаходимося в глобальному світі. І треба рівнятися вже, як кажуть, по великому рахунку. Тобто мати за взірець щось максимально якісне, максимально кращі якісь зразки. Тобто те, що у нас ми маємо, це круто, але можна краще. Я просто часто докапувався до своїх кременчуцьких друзів, бо іноді там мене щось... я такий, як то кажуть, як писати, дотошний такий, щоб не сказати задрот. В общем, і мені там те щось не подобається. Тим то рука не туди стоїть. Але головне робити, але рівнятися на кращі зразки, щоб ми могли бути конкурентно здатними в глобальному світі. Щоб бути достойним гравцем у глобальному світі, пишу я сам собі, вам потрібна свобода, сміливість, рішучість, самовідданість, молодість, самоосвіта, чесність, жага до перемоги і любов до власної батьківщини. На цьому я закінчу. Дякую всім, що прийшли. Якщо у вас є запитання, я б радо відповів. Савелій? Скажімо, ми всі знаємо, що рок-н-рол, скажімо, вмер. Да. Ви всі чули, що рок-н-рол вмер. Да. Як ви це пояснюєте? Я думав про це, і я таку відповідь для себе знайшов, що рок-н-рол помирає у кожного персонально в свій якийсь момент. Це той момент, коли якраз молода людина стає частиною середнього класу, коли вона відмовляється від ідеалів і стає просто це потребитель, як сказати, як ви поняли. Але, споживачем, але це нормально те, що 95% є споживачами. Це нормально. Просто бути якби
постійно вічним революціонером, це важко. Тобто це треба змиритися з тим, що, наприклад, у твої друзі вже народжують третю дитину, а ти досі в турі. Тобто це не для всіх. І тому я вважаю, що рок в душі кожного живе стільки, скільки він там хоче, або може, або взагалі. Тобто я вважаю, що це суто суб'єктивна штука. Я відповів? Як ти думаєш? Так, додати ще хочу, що таке рок? Це емоційне вираження ідей. Ще рок – це музика протесту. Людина протестує проти чого? Проти деяких незручностей. Хочешь делать лекции? Следующие лекции. Хочешь делать? Тоже пробовал. Several songs. Да? Example. Мне кажется, у тебя много информации. Ну, информация. Мы ищем еще люди. Справа в том, что я занимаюсь рок-музыкой 49,5 года. Давай поговорим по этому. Ну, хорошо. У меня есть вопрос. Да. What is your favorite rock music as a listener, but also as a drummer? Like, do you have a favorite? Thank you very much. I wanna check about the bad. Сейчас. У меня есть вопрос для лекции. Я не маю, як тобі англійською відповідати. I don't have any. Я не маю зараз, я не маю ніякої улюбленої однієї групи, бо їх така неймовірна кількість, що я навіть не беруся запам'ятовувати ці назви. Я кожен день слухаю такі просто фантастичні групи, які я ніколи раніше не чув і вже, можливо, не почую. Нажмаємо чути, що у вас є одна улюблена група. Sex Pistols. Це хоч щось, але я її не слухаю. Бо я вважаю, що це група сито ідейна. Тобто, я вважаю, і це панк-рок. Просто я вважаю, що Майлз Девіс – це панк-рокер. Отак. Або там Джако Пасторіус, у нього є пісня «Джаз Панк». У мене сидів рядом з Студжес на концерті. Саме так. І чувак зі Студжес сказав: «О, зі мною рядом сидить Майлз Девіс». Тобто, насправді, якщо довгий час, я сьогодні розказував про рок, насправді довгий час я вважав, що все справжнє – то є панк-рок. Тобто, якщо воно має крок вперед, з цього ряду людей, які зливаються в одне щось спільне, отакі, людина, яка робить щось інакше, це, по-перше, добре, це правильно, і я це люблю. Тобто іноді мені здається, що такі просто, але це класно, думаєш, ну як вони це роблять? Тобто робити це за ними я не буду. Тобто створюйте тренди, а не слідуйте трендам. Тобто люди, які створюють тренди, вони завжди в меншості, але вони залишаються в історії. Решта йде за ними, але вони просто наслідують. От так якось. То музики стільки, що просто неможливо. Я підтримую. Тому я підтримую. Теж питання задають, яка ваша улюблена, який гурт більше хотів би послухати майже зараз. Я не кажу, що це проєкти Річарда Крістофера Уейкмана
чи Девіда Гілмора, чи ще чиїсь проєкти. Чи нашої Катерини Петрівни Катечіні. Я хочу все водночас слухати. Мені подобається навіть все. Кожне по-різному, кожний гурт. Взяти Sex Pistols, це панк-рок. Який там чудовий саксофоніст був на початку 80-х років. Як вони компонували звуки, які приваблювали. Я не хочу нікого приваблювати до таких жахіття, котрою виказували той самий же Sex Pistols. Це жахливо, так. Чи Вінсент Корньє гурту Аліса Купер. Не хочу розмовляти про те, про що вони казали. Це дуже жахливо. Але ж як вони звучали? Да. Подобалося. Тобто вони ніби були проти рок-н-ролу, хоча б по факту грали абсолютний рок-н-рол. Я ніколи не скажу, що Спінг та Дексилен має померти. Це чудово. Ніколи не скажу, що він має померти. Петро Чайка, українські корні, які має, має бути заборонений в Україні, тому що він переважно проживав у Санкт-Петербурзі. Я думаю, саме рок-люди, саме рок-чоловік — це Саша. Так, я згодний. Крім того, що є ще музиканти, що є музиканти, є ще звукорежисери, техніки сцени, копірайтери, всякі, в общем, багато є околомузичних професій, які можуть підтримувати весь. Що? Кажу, що всі пісні Елвіса Преслі написав хтось другий. Да, не було жодної своєї давнього. Що, я думаю, що на цьому закінчимо, а далі будемо вже теревеніти вже про кожен сам собі, бо вже в базарчик все це перетворюється. Добре? Закінчуємо на цьому. Ми подякуємо художній галереї Кременчука сьогодні за те, що вони нас впустили сюди, в це прекрасне місце. Ще у нас є скринька для донатів. Не забувайте, скільки коштує кавовий стаканчик і киньте трошки грошенят в цей бокс. Ми їх переведемо на пацанів, які вміють вбивати москалів. Прекрасно. Дякую вам всім за те, що прийшли.